Якість води Тернопільського ставу перевірено. Минулого місяця працівники Держпродспоживслужби відібрали взірці води в районі Циганки, Дальнього пляжу і Моржатника. За результатами лабораторії вода відповідає нормативним вимогам. Ми досліджували воду за мікробіологічними показниками, за санітарно-хімічними показниками. І ці показники всі відповідали санітарно-гігієнічним вимогам. Патогенних мікроорганізмів в воді ставу не було виявлено. Думки тернополян щодо безпеки купання в Тернопільському ставі різні. Одні – щасливі, що для відпочинку не потрібно виїжджати за межі міста. Інші – впевнені, що стан води незадовільний і її варто очистити. На мою думку, зараз купатися в ньому не є дуже безпечно, тому що, по-перше, немає жодних аналізів, які би точно доводили доцільність і чистоту нашої води. Було багато випадків, коли люди хворіли після того, як купалися в нашому озері, що в них були розлади шлунку і так далі. Тому я вважаю, що для того, щоб купатися в нашому озері, потрібно, щоб були якісь правдиві, достовірні аналізи нашої води, яким можна довіряти, і тільки після того можна буде купатися. Ні. Якщо хочете мати шкірні захворювання, рекомендую. Вода цвіте через те, що скидаються фосфати. Фосфати через те, що скидаються в каналізаційні стоки. Ну, як вважаєте, це безпечно? Вважаю, що безпечно. Я купаюся і здорова. Незважаючи на те, що за дослідженнями відхилень у воді не було виявлено, працівники Держпродспоживслужби радять дотримуватись при купанні правил безпеки особистої гігієни. Це так, як після будь-якого купання, будь-якій водоймі, щоб люди і очі промивали, щоб старалися не ходити, заходити в воду з різними порізами, з ранами, також, щоб після купання вони приймали душ також, промивали слизові оболонки рота, очей, носа.